Півбудівлі електричної підстанції ввалилися у Чорткові. За словами жителів міста, надзвичайна ситуація сталася через забудовника, який здійснював земельні роботи. Коли котлован уже був виритий, стався обвал ґрунту. Відтак, на електропідстанції, яка знаходиться на будівельному майданчику, обвалилася стіна. В результаті без електроенергії залишилися прилеглі магазини, продуктовий ринок та житлові будинки. Міський голова Чорткова Володимир Шматько каже, що обвал стався вчора ввечері, жертв немає. На даний момент працює аварійна бригада районного РЕМУ, яка планує вже сьогодні відновити електропостачання в центральній частині міста. Забудовник зобов'язався реконструювати будівлю електропідстанції. Фізична особа, яка мала земельну ділянку у власності, почав риття котловану під житловий будинок у центрі біля ринку, так, на вулиця теж. Викопав частину котловану, готувався ставити підводну стіну з блоків. А вечором в 17 годині приблизно стався обвал су ґрунту, скажімо так, і почав за собою обвал задньої стіни. В результаті три вулиці частково без світла. Оперативно вирішуємо, щоб подати електроенергію, ми шукаємо якісь. МНС, залучаємо техніку, і МНС зараз їхню дробину. Ну, та ти все на купу спасається.